Я думаю, ви зауважували, як воно часто буває в супермаркетах. От ви приходите, щоб купити щось одне, а виходите цілою купою часу і непотрібних вам речей, і ви дивитесь, а чого я це купив? Відповідь дуже проста. В супермаркетах постійно голосно грає музика. Саме часто музика, той шум, гамір, він немовби вирішує все за вас. І ви робите те, через що потім жалієте. Так само і в житті. Ми робимо, помиляємось, спотикаємось саме через той гамір і шум, який є навколо нас. А себе ми не знаємо. І ось саме для цього є піст. Це увійти в тишу, подивитися до себе всередину, що зі мною відбувається. Науковці, до речі, дискутують, звідки походить слово «піст», але символічно, що воно перегукується з військовим словом «пост», «піст». Так? Тобто це спостережний пункт, це немовби сторожа, охорона. Ось, власне, піст – це свого роду чування, охорона над власною душею. Метою постою є зустрітися з Богом і самим собою. Яким я є? Чого я хочу? Чого шукаю? І таким чином важливо пам'ятати, що піст полягає не тільки у стриманні від їжі. Це інструмент, але не сам піст. І дуже часто буває якраз так, що людина з одного боку стримується від їжі, а з другого боку, будучи нервовою, їсть інших людей. Святі отці, до речі, казали, що саме головне в часі посту не їсти один одного, а буває навпаки. І буває саме тому, що засіб, інструмент плутається зі змістом. Мета посту є інакше. Це відійти від того гамору, щоб зустрітися із собою. Недостатньо тільки не їсти. Знову ж таки, як казали святі отці, якби піст зводився тільки до того, щоб не їсти, то святою була би корова. Так? Вона ж їсть тільки траву. Що потрібно в пості? Піст має свої крила. Це найперше молитва і милостиня. Так, цей піст – це час, коли ми з вами повинні відкрити Святе Письмо, Слово Боже, насититись ним. Взагалі, призначення посту – це зрозуміти, що не хлібом єдиним живе людина. Що те, що людині потрібно, воно не в речах, воно у стосунках, воно у спілкуванні з Богом, ближнім. Весь, власне, піст якраз є для такого спілкування. І тому саме перше, що потрібно – це знайти час для спілкування. Не тільки з Богом, але й, очевидно, з ближнім. Так само потрібно в часі посту навчитися творити добро. Власне, це називається милостиня, бо, напевно, найкращий той піст, коли зекономлені на їжі, на розвагу гроші, ми вкладаємо в щось добре, ми їх жертвуємо тими коштами, ми помагаємо. А, зокрема, тим, хто не доїдає, не тому, що посить, а тому, що не може. Пророк Ісая, він про піст говорить, через пророка Ісая Бог говорить, який піст мені до вподоби. Я не хочу, щоб ви морили своє тіло, але ось піст, який я люблю. Голодного нагодувати, нагого задягнути, поневоленого визволити і творити правду. Власне, піст є тільки тоді постом годним Богові, отою мудрою жертвою, коли він нас робить хоч трошечки краще. Не можна його зводити тільки від стримання від їжі. Він мусить бути чимось наповнений. Є в Євангелії притча, яка говорить про чисто прибрану хату. Ось коли біс, який з тої хати вигнаний, повертається назад і бачить, що на поставі проводить ще гірше. І так само, якщо ми просто в часі посту обмежимо себе в їжі чи в розвагах, але натомість не заповнимось чимось кращим, відбудеться таке саме. Ми станемо гіршими, а не кращими. Дуже часто молоді люди питаються, а чи можна слухати музику в піст, там, наприклад. Скажімо так, добру можна, а погану навіть поза постом не можна. А як відрізнити, яка музика є добра або який фільм є добрий? Критерій дуже простий. Все, що хоч трошки нас робить кращими, спокійнішими, виваженими, воно є добре. Оце є та духовна їжа, якої нам так часто бракує. Натомість
все, що просто переводить наш час, на що ми просто тратимо час без жодної користі, воно і погане. А це і поза постом краще не слухати, краще не дивитись. Але піст все ж таки має бути нагодою зустрітися ще раз, повторюся, з Богом і самим собою. Є нагодою подивитися, що з нами відбувається, що нами керує, що нами керує. До речі, цікаво, що знову ж таки святі отці порівнювали піст до боротьби з паразитами. Так? З тим, що нас виснажує. Кожен з нас має такі паразити. Для когось це, напевно, залежність від соціальних мереж. Для когось це інші залежності. А мабуть, у кожного з нас таким великим паразитом, що нас виснажує, можливо, є образа на комусь, образа на когось. Ось нехай піст буде саме таким. Дорогою звільнення, дорогою зцілення. Зрештою, піст – це не дієта перед Пасхою, але піст – це має бути, нагода по-новому смакувати життя. Це нагода очиститись від цього зайвого, від цього підробного, від цього штучного, для того, щоб жити життям, повноцінним життям, насолоджуючись ним, втішаючись ним.